Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухайте нас на хвилях 92 FM, місті Первомайську 105.9. Також можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 19 червня, п'ятниця, на студійному годиннику 12.17 у студії Ганастанів за операторським пультом Денис Вакар. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, ці пері працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40. Код міста 0512. Тема сьогоднішньої розмови – туристичні магніти Миколаївщини. На Миколаївщині презентували 6 так званих туристичних магнітів. Вони, на думку експертів, мають привабити до регіону туристів. Презентація відбулася 17 червня під час засідання Ради з питань туризму та рекреаційно-курортної діяльності при облдержадміністрації. У програмі «Радіо День» з'ясуємо, чим приваблюватимуть туристів на Миколаївщину, які ідеї планують реалізувати, що заважає активному розвитку туризму. Гість студії – директор івент-компанії «Супер Свято» Андрій Нерода. Вітаємо вас, пане Андрію. Доброго дня. Отже, днями широкому загалу був представлено 6 туристичних магнітів Миколаївщини. Зокрема, як зазначив голова облдержадміністрації Олександр Статнік, туристичні магніти були відібрані експертами, і він сподівається, що вони привабять туристів до нашої області. І от розкажіть, що це за 6 магнітів, як їх обирали, і збільшення туристів наскільки очікуєте? Я знаю, що ви також входили до складу туристичної ради, так? Так, входжу до складу туристичної ради не так давно, звісно. Це відбулося восени, і я хочу сказати, що в принципі проектами соціальними ми займаємося з 2004 року. Uh-huh. І всі організатори заходів, люди, активісти, громадські активісти, журналісти, ви ж самі розумієте, всі один одного знають, як і чиновників, політиків, все інше. Тому багато людей було, які вже давно розвивають, популяризують Миколаївську область, які хочуть, щоб їхали в область, в місто, які пишаються своїм містом, пишаються своїми туристичними об'єктами. Звісно, що коли з'явилась можливість, коли голова нарешті зібрав туристичну раду і запустив її роботу, яка 3 роки не збиралася, то, звісно, що коли ті люди, які входили до туристичної ради, мали право голосу, щоб їх почули, що вони мають що сказати, тому що на останніх виставках, які ми їздили навіть представляти три хати, ще коли не входили в туристичну тобто раду, ще до ці роки, коли робили різні проекти, то ми не бачили презентації цікавої Миколаївщини. Вже дійшло до того, що Кобливо представлялось на виставках краще, ніж Миколаївська область. Ну, чомусь так було. Там світодіодними екранами, звоном, ну, знаєте, красиво. Коротше, не була проведена робота в цьому напрямку. Так, в цьому напрямку якось і ми хотіли допомогти. Тому в першу чергу, що ми запропонували, це ми запропонували допомогу. Тобто ми були поставлені питання, ми як чесні люди включились в ці питання і ми почали ходити на ці робочі зустрічі. З 39 людей туристичної ради ми там бачили іноді 10, ну, щоб ви розуміли. Тобто не в повному складі не в повному збирались. Складі, да, але збирались різні люди. Тобто коли було перше зібрання, були всі, всі говорили, як це важливо, що ми нічого не розуміємо. Коли почались робочі зустрічі і ми попросили конкретних справ, конкретних дій, ніхто нічого не говорив, ніхто нікуди не приходив. Всі чекали, що воно якось там цей. Насправді все, що ми презентували 17 числа, це було готово на березень на туристичний форум Миколаївщини. До речі, туристичною радою було вирішено, що треба зібрати всіх голів ОТГ, треба розробити сайт і треба зробити так, щоб голови ОТГ, не просто чиновники, голови ОТГ, громадські організації, спікери з інших областей розказали, як вони розвивають туристи, які в них є туристичні об'єкти, на що вони готові, що вони планують, які заходи, які це. І ми почали збирати онлайн-анкети з пропозиціями, тобто всіх до туристичного форуму. Тому всі пропозиції ми зібрали ще до березня, до карантину. І напрацювали вже на форумі, ми мали це все презентувати. Тобто не просто думка туристичної ради, це думка спільна, обговорена
на основі того, що ми зібрали інформацію, ця інформація вся є. І в електронному вигляді, тому не можна сказати, що це все так. І тобто ви вирішили і оці 6 туристичних магнітів обрали саме на туристичній раді? Так, було 12 магнітів, вирішили, що всі 12 ми навряд чи відразу потягнемо, і бюджет, і все. Плюс, так як ми магніт, він розрахований на що? Було розраховано на співпрацю з бізнесом, тобто 30% магніту там, до 50 фінансує область з містом разом, або область сама, або місто самостійно, а інше фінансування знадходять громадські організації, грантові та бізнесові структури. Тобто це не повне 100% фінансування, тобто щоб цей магніт не був політичним, не був яким цим, щоб він постійно працював. І було, чому були магніти, тому що магніт – це великий захід, який має в себе вміщувати. В даному це такі фестивалі у нас, да, так? Так, да, да. Це фестиваль, який має вміщувати в себе, багато всього. Наприклад, коли проводиться дуже великий фестиваль, то вирішується питання інфраструктури, санітарної зони, привабливості локацій. Турист не приїжджає на 1-2 дні на фестиваль, він хоче ще щось побачити. Йому десь треба їсти, спати комфортно. Йому треба якісь екскурсії, тобто обиралися місця, де можна, наприклад, якщо ми беремо Южноукраїнське, да, тобто це Південне, то виходить, що ми беремо той напрямок, що там Бузький гард. Це не тільки Мігія, це Бузький гард, Актово, там багато локацій і можна зробити багато маршрутів, тобто турист може обрати своє. Там, якщо ми беремо, наприклад, Три Хати, ті ж самі, можна казати все, що завгодно, але там Ольвія, ті ж Рацат, наприклад, ті ж кар'єри, які да, там Альшанського ОТГ, там є церкву, яку відкрили. Взагалі там би, якби не було карантину, після фестивалю мав розвиватись зелений туризм, який би працював би повністю весь сезон. Тобто всі магніти мають запускати, рекламувати локації, на яких туризм буде повністю весь сезон. Так само, як Галіциновська ОТГ, там Івана Купала. Там маяки, ті ж самі гончари, майстерні. От як ну, тобто таких багато в нас, да, тобто місць, багато локацій, які потрібно 100% популяризувати. Заходи, так. Так? Хочемо сказати, що із цих 6 фестивалів 3 міжнародні, так, фестивалі, 2 всеукраїнські і 1 регіональний. Так. Давайте про туристичний магніт. Фестиваль Івана Купала, це в нас регіональний. Так. Буде магніт, нам телефоном розповіла заступник сільського голови з питань економічного розвитку та інвестицій Галицинівської ОТГ Юлія Болгар. Давайте послухаємо, що так, вона давайте розповідає. Ми пропонуємо провести фестиваль Івана Купала в нашій громаді, який буде включати в себе ряд заходів. В тому числі проведення фестивалю хліба, враховуючи те, що в нашій громаді раніше була пекарня, яка виготовляла дуже смачний хліб, який по сьогодні пам'ятають жителі, який він був. І зараз ми якраз працюємо над створенням соціального підприємства пекарні. Тому ми вважаємо, що ця тема теж буде цікава для туристів і теж пропонуємо включити її в захід. Окрім того, у нас є багато цікавих талановитих майстрів, і ми теж хотіли це показати на фестивалі. Окрім того, звичайно, це і зіркові гості, і різноманітні конкурси талантів, тобто багато заходів, які будуть включати цей фестиваль. А також ми ще хотіли зазначити, що могло б бути корисно туристам в рамках фестивалю. Це те, що зараз на території нашої громади створюються цікаві фермерські господарства. Пан Равлик, Равликова ферма, яка зараз активно розпочинає свою діяльність і згодом вже будуть проводити екскурсії, дегустації, що буде цікаво для туристів. В рамках заходу, в якому презентували цей проект, планується проведення на липень наступного року, тому що там планується виділення фінансування з облдержадміністрації. І крім того, ще необхідно попрацювати над спонсорськими коштами. Ну і звісно, як Галицинівська сільська рада, ми теж зацікавлені в проведенні такого заходу, то плануємо теж і фінансування. Але можливо вже в цьому році ми проведемо якийсь невеличкий фестиваль для того, аби просто привернути увагу і в подальшому зробити його більш масштабнішим. Ось заступниця сільського голови Галицинівської ОТГ Юлія Болгак розповіла, що фестиваль Івана Купала вони все ж таки планують на наступний рік, але вже зараз почали працювати над цим і кошти, зрозуміло, з обласного бюджету будуть, а потрібно ще працювати і шукати кошти спонсорські на це все. До речі, от цей захід, він дуже цікавий тим, що, наприклад,
якщо ми розуміли, що джаз буде, ну, той, хто проводить всі роки джаз, тобто всі організатори, коли подавали проекти, ми розуміли це, то Івана Купала було декілька варіантів, які всі розглядали, але тільки Галіцинська ОТГ подала повний проєкт і готовність до того, що цей плюс – це Дніпробузький напрямок з маршрутів туристичних. Там багато туристичних локацій, і ще було б добре, там не так далеко, якби зробити причал і подорожувати відразу звідти Ольвія, Кімбурська коса, Березань, Очаків, Коблево, Рибаківка, поєднати це водними маршрутами. Це те, що може працювати весь сезон, до речі, це було б круто. Зрозуміло. І хочу сказати, що зараз з нами на прямому зв'язку голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Лоліта Каймаразова. Так. Алло, Лоліта, ви нас чуєте? Так, я вас чую. Лоліта представляє один із шести магнітів – це Всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба». Лоліто, розкажіть, будь ласка, цього року проходитиме ювілейний 25-й фестиваль національних культур «Дружба». Скажіть, будь ласка, яка програма планується цього року? Що стане родзинкою, можливо? Я сподіваюся, що ми все ж таки зможемо його організувати цього року, незважаючи на карантин, бо планується його проведення на початку жовтня. Uh-huh. І оскільки нам дуже приємно, що фестиваль було відібрано як заходи магніти, то і хотілося, щоб програма його була масштабнішою. Ну і оскільки це фестиваль ювілейний, плануємо проведення його на Соборній площі протягом 2 днів. У перший день у нас буде відкриття, ну і звісно в другий день вже більш насичена програма. А програма в нас традиційна. Ну, перш за все, ми представляємо національно-культурні товариства. Це буде презентація національно-культурних товариств. Це будуть яскраві такі національні подвір'я з фотозонами. Це буде в нас і містечко майстрів, де можна буде, будуть майстер-класи з ремесел різних народів. Це в нас буде школа народних танців, дитячий майданчик з національними іграми. Буде в нас також і школа народних танців. Зробимо також і ярмарок національної кухні обов'язково. Плануємо також і парад, наш традиційний парад національних культур, національних костюмах, всі етнічні громади. Ну і, звісно, фестиваль, він завжди цікавий тим, що на нього приїжджали дуже багато колективів і громад з різних куточків України. Ну, сподіваємося, що цього року також зможемо запросити якомога більше тих колективів, які представлять Миколаївщину, ну, представлять Україну багатонаціональну. Зрозуміло. І крім того, це буде така велика сцена на Соборній площі, і на другий день плануємо запросити також зіркову гостю Джамалу, яка вже попередньо дала згоду на участь у фестивалі, готова до нас приїхати. Ну, це, можливо, буде ось така родзинка. Зрозуміло. Лоліто, і все ж таки, якщо буде впроваджений такий більш суровий карантин, є план, як ви будете святкувати і проводити фестиваль «Дружба»? Що буде в такому плані? Я не знаю, ми ще не обговорювали, як це можна зробити. Ну, можливо, не в такому масштабі. Ну, щось будемо тоді вже думати. Лоліто, ми вам дякуємо і бажаємо вам всього найкращого. Я нагадую, що з нами на прямому зв'язку була голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Лоліта Каймаразова, яка розповіла безпосередньо, як буде проходити цього року фестиваль «Дружба». До речі, на рахунок карантину, от ми, наприклад, я більше займаюся трихатами, тому що у кожного фестивалю своя команда, свій автор. І, звісно, вони, ті, хто подавались, перевірялись, тобто багато затверджувалось. Я дуже бачу великий потенціал у всіх заходах, навіть тих, які не обралися. Да? Тобто їх можна буде дорозвивати, включати в програми. Я думаю, що ми теж будемо допомагати їх рекламувати, тому що заходів в Миколаїв дуже багато. Наприклад, Кам'янець-Подільський, трохи не кожні вихідні проходять заходи. Хоча в них маленьке містечко і один замок. Uh-huh. І я тут хочу сказати, що насправді дуже цікаво тим, оце все, що якщо навіть буде карантин, то всі ці заходи магнітів, вони, як і маршрути, як і туристичні причали і все інше, воно має бути зроблено, тому що всі інші роки, коли не буде карантину, воно ж буде працювати. Буде розвивати туризм. До магнітів шести потрапив також всеукраїнський фестиваль Extreme Fest. Так. Я поспілкувалася телефоном з директором компанії Хантегрі Денисом
Щепановим. Він розповів, зокрема, про цей фестиваль та презентував програму «Цікаві туристичні маршрути». Зокрема, за його словами, Миколаївщина має більше 100 готових маршрутів та більше 20 тематичних. Давайте слухаємо його. З приводу фестивалю «Extreme Fest Energy» – це фестиваль активних видів відпочинку, в принципі. Зароджувався він у далекому 1975 році як змагання з спортивного туризму. Тобто цей фестиваль з'явився ще до того, як з'явилось саме місто Южна Україна. Він довгий час проводився як просто змагання серед туристів, а десь років 15 тому він почав потихеньку трансформуватися в такий фестиваль активних видів відпочинку. Філіну Віталію прийшла ідея, що цей фестиваль може бути більш масштабним. Тобто можна туди, крім скалолазіння, ще додати всі локації, кемпінги поставити, зробити фудкорт, додати ще активних видів відпочинку, катання на дельтапланах, мотопланах, паротрайках, зробити там плави на байдарках. Тобто розширити сам формат фестивалю, щоб він якби заманював ще більшу кількість туристів до нас, до Миколаївщини. Миколаївщина має дуже багато туристичний потенціал, у нас є дуже багато класних локацій, про які люди навіть не знають. Тобто у нас є класні ландшафтні парки та заказники. Є у нас давня історія, яка входить ще в античні часи. Тобто це у нас заповідник Ольвія та острів Боресен, який, до речі, є першим поселенням античним на території всього Північного Причорномор'я. Тобто по маршрутам є основних 4 напрямки маршрутів. Це у напрямок Дніпра, тобто це Новобузький напрямок. Є національний парк Бузькигард, це напрямок Київський. Є напрямок наш Очаково-Коблевський, це Одеська траса. І є наш Миколаївський, Миколаїв та ближні до нього регіони. Тобто на кожному з цих напрямків є унікальні місця. Тобто Миколаїв дуже насичений такими своєрідними локаціями, і його треба розкривати до туристів і показувати, що наше місто їм рада і задоволенням їх зустріне. А взагалі фестивалі магніти, якщо їх так брати з точки зору туризму, вони є якби рушіями. Тобто спочатку людина приїздить нам на Миколаївщину чисто подивитися на фестиваль. Але фестивалі зазвичай проходять один, ну, максимум 2 дні. Тобто, за рахунок фестивалів ми можемо розкрити їм, туристам, всю красу нашого регіону і показати, що у нас є що дивитися. Для цього нам потрібні, в першу чергу, класні, нормальні дороги, щоб ми могли адекватно розказати, що у нас є, як воно є і що ми для цього робимо, що у нас це тут дуже класно і приїздіть до нас, будемо дуже раді. Ось директор компанії «Хантегрі» Денис Щепанов розповів про і цікаві туристичні маршрути, говорить, що є досить багато цікавих місць, і основною із проблем туристичної галузі він називає це наші дороги. Проблеми з нашими дорогами. До речі, хочу сказати, був великий плюс. Ви знаєте, коли на першій зустрічі ми зібралися, то було, знаєте, таке питання, типу, який туризм, що ми будемо показувати? І це нас так заділо, що означає, що ми будемо показувати? Ми спілкуємося з археологами, це все. І дійсно, ми коли у управлінні питали, дайте нам карту, ну треба ж, сказали, зробити сайт, зробити це. Кажу, давайте нам карту туристичних локацій. Нема. Давайте це. Нема. Давайте. Кажу, ну як, такого не може бути. Стільки років, у вас же є там програма, все, давайте. І ми коли взяли, і тут з Києва нам присилають карту Миколаєва, надруковану, з туристичними об'єктами, де написано, за підтримки зроблено там, да, управління там, да, зато зроблено. І ми зрозуміли, що, в принципі, туристична галузь, вона закрита не від того, що вона просто закрита чомусь. Чому хто її закривав, ми не знаємо. Але те, що зараз вона відкривається, це дуже круто. Тому що, якщо зараз почне розвиватися інфраструктура, якщо бізнес голос може сказати, наприклад, я хочу будувати там готель чи ще щось, але мені там не дозволяють або хочуть там ще щось від мене, а йому кажуть, ні, нічого не треба, будуйся. Зараз дуже цікава ситуація. На сьогоднішній день не вирішує там облрада більшість питань, не вирішує більшість питань губернатор, хоча там, да, ще ж. Зараз більшість питань по туризму в своїх регіонах вирішують ОТГ. Тому що, тобто вони мають концентруватися, звісно, на цьому своєму. Звісно, на їх території є туристичні об'єкти. Якщо рада ОТГ і голова ОТГ, якщо ОТГ дає дозвіл розвиватись там, або самі вкладають гроші, самі розвивають, то облрада і губернатор, і бізнес можуть тільки підтримати це. Тобто це має бути бажання всіх. І це, до речі, дає великий поштовх, тому що зараз багато ОТГ,
вже розробляють свої туристичні плани. Зрозуміло. І хочеться сказати, що було представлено, крім шести оцих магнітів, були представлені і інші туристичні програми. Так. Ось, наприклад, директор агентства IT-екскурсії Миколаїв Луксіті Геннадій Євтушенко презентував програму «Діджиталізація туристичних маршрутів Миколаївської області». І він зазначив, що наразі неможливо говорити про розвиток туризму без використання онлайн-інструментів. Давайте послухаємо. Якщо сказати про наш сервіс «Миколаїв Луксіті», він дає можливість самостійно в інтерактивній формі, розгадуючи цікаві завдання, вивчати історію міста. Щоб проходити наші маршрути, потрібно лише смартфон або планшет з доступом до інтернету. Це є наша відмінність. Тому туристу не потрібно щось завантажувати. Ми надаємо свого персонального віртуального гіда. Туристи або бажаючи пройти наші квести не обмежені в часі. Наш квест можна пройти навіть ночі. Кожен бажаючий обирає собі будь-який маршрут чи місце проведення квесту і вибирає самостійно. Ми створюємо наші маршрути, пов'язуючи логічно всі об'єкти за тематикою. Тому це дуже просто, купуй та гуляй. Як це працює? Працює це таким чином. 4 кліка. Ви заходите на наш сайт, вибираєте квест, оплачуєте його онлайн і отримаєте код активації. Вартість наших квестів невелика. Наші квести бувають різні для дорослих, для дітей по віку. Якщо по місту проведення, вони можуть бути в форматі City Walk, тобто вуличні квести, можуть бути парковими квестами, зоопарк, стечко казка, можуть бути музейними квестами. Вони можуть бути навіть індивідуальні, тобто в умовах цього коронавірусу кожен бажаючий може самостійно пройти квест або там невеличкою групою 2-3 чоловіка, як це буде дозволено. Також ми можемо робити різноманітні конкурси, використовуючи наші квести. Тому для туристів, які приїжджають до нас, це є альтернатива. Я нагадую, що це був директор агентства IT-екскурсії Миколаїв Луксіті Геннадій Євтушенко. Ось і така форма туризму розвивається також. Я вам скажу чесно, так як зараз голова запустив цю туристичну раду, вона почала працювати, за цей час стільки всього з'явилось, там діджиталізація, оці об'єкти віртуальної реальності, дуже цікава ідея з камерами, наприклад. Це камери, є все українські додатки, наприклад, я коли подорожую Україною, я вибираю, я дивлюсь, що у Львові, що біля Львова, що, наприклад, Трускавці, що горнолижний курортик маленький, і там теж є камера. Тому якщо в наших регіонах будуть камери, ми будемо туристи бачити. І да. Підбиваючи підсумки нашої програми, буквально одне речення, що ми зможемо отримати від цих фестивалів? Ці фестивалі зроблять рекламу туристичних об'єктів і допоможуть, зараз вони всі йдуть на доопрацювання разом з іншими проєктами, які були запропоновані в робочі групи. В робочих групах буде обсуждатися якраз інфраструктурні питання, дороги, причали, побудови, ну, тобто побачимо розвиток і багато людей, і багато робочих місць. Дякуємо, наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – туристичні магніти Миколаївщини. Експерт-студії, директор івент-компанії «Суперсвято» Андрій Нерода. Дякуємо вам. Дякую. З вами була ведуча Ганна Стальник, за операторським пультом Денис Вакар. Почуємося і, звичайно, побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».